зоне 25 метров. В цей час слухає радіо Теос. Щотижнева християнська передача «Сімейна біблійна година». Вдячна вам, друзі, за нову зустріч. Нехай Господь благословить усіх вас і нас в студії. Мир вашій оселі, вашу дому, бажаємо ми вам і Боже того. Бажаємо, щоб завжди в житті вам щастило, щоб жили ви в домі своєму щасливо. Бажаємо, щоб завжди в житті вам щастило, щоб жили ви в домі своєму щасливо. Самотній у житті, як той, хто відкидає Бога. Тема цього випуску – земне життя, то відрядження душі для побудови свого